Немає більше милості для людини в цьому світі, аніж іслам. Аллах Субханаху ва Та'аля каже: Аллах – покровитель тих, які увірували. Він виводить їх із темряви до світла, а покровителі тих, які не увірували, тагути. Вони ведуть їх від світла до темряви. Тож вони є жителями вогню і будуть вони там довіку. Насправді так і є. Іслам – це світло. Світло, яке дарує Аллах Субханаху ва Та'аля кожної людини, яка увірувала. Це розуміння того, задля чого людина з'явилася на цей світ. Це розуміння того, що їй потрібно кожен день робити, куди йти, задля чого жити. І що саме найважливіше, що її очікує в кінці цього шляху. Або без цього людина завжди буде занепокоєна. В неї не буде розуміння, це буде темрява.